Це так, що «Марч і війна», ми продовжуємо говорити і шукати відповіді на питання, що нас роз'єднує, що нас може об'єднати. І перед тим, як розпочати нашу програму, ми записали у людей, українців, кого вони вважають своїм героєм минулої сучасності. Сталіна там немає, на щастя. І зараз я пропоную послухати, що кажуть люди, хто для них герой сьогодні. Корольов, который участвовал в запуске первого космонавта вообще в мире, Юрия Гагарина. Людмила Павлюченко, вот это снайпер, советский снайпер, которая больше всего поразила врагов. Богдан Хмельницкий, дуже важливий для України як постать. Пан Жадан, як герой, ну, в смысле, герой, літературний творець сучасний. Я би назвав, мабуть, Ліну Костенко. К сожалению, мы не выращиваем. Все уезжают. Уезжают за границы, где их больше ценят, а где они могут. Ну, так, такое вот, как бы, мое мнение, да. Вот есть такая у нас микробиолог Ольга Голубовская. Вот этой бы я дала героя Украины. Она в самом пекле с ковидом сама чуть не умерла. А я сейчас смотрю героя. Ну, скажите мне, за что героя дали Наде Савченко? Я не пойму. Я считаю героем Чорновіла, який багато зробив для незалежності України. І тих всіх простих воїнів, які полягли за Україну. Степан Бандера, Шептицький. Тарас Шевченко, Іван Франко. І, напевно, український воїн, який зараз захищає нашу територію. Я вважаю Романа Шухевича справжнім героєм, Йосипа Сліпого і Андрея Шептицького. Андрій Шевченко, звісно, в першу чергу, Віталій Кличко. Тому що, ну, як би, історія України для мене це більше ось зараз відбувається. Покійний Чорновіл, бачите, він правдивий чоловік був. Такі, може, Україна пішла б по другому шляху розвитку, а не пішла б не знаю куди. Так, це те, що ми почули, зокрема, в контексті, хто для людей є героями. Так, пані Ірино? І до цього в цій студії ми говорили про героїв, про антигероїв. Для кого це герої, для кого це антигерої. Пан Ярослав Грицак, якого згадували, відомий історик, він написав одну статтю, який сказав про те, що є так звана британська модель примирення. Вона полягає в тому, що є спільна країна, є різні герої в цій країні. І якісь погані вчинки одного героя ми забуваємо всі разом, звеличуємо лише те, що він зробив добре для цієї країни. Так само це стосується і інших героїв, для кого ці люди не є героями. Так? Ми забуваємо всі погані вчинки і звеличуємо все найкраще. Скажіть, будь ласка, в нашій країні зараз можливо, ось така формула, можливо, застосувати те, що пішло б на користь нашій державі, виходячи з британського досвіду? Якщо б в нашій країні та британський парламент з його традиціями і історією та британську свідомість, не знаю, та політичну культуру, чи писав пан Грицак про те, так, і політичну культуру, і відношення до історії, бо якщо ви подивитесь, як британці відзначають День пам'яті щодо воєн, так, і Першої світової, і Другої світової, у них у листопаді є один день, коли вони відзначають і схиляють голови у молитві за всіма полеглими у війнах. Оце відношення. І я вважаю, що нам теж треба шукати свою модель. Я не знаю, чи така модель, яка є запропонована і сьогодні працює в Британії, буде працювати у нас. Думаю, поки що ні. Але єдине, щоб ми мали обговорити між собою як політики, я зараз апелюю до колег по парламенту, до тих, хто були в парламенті, можливо, будуть. Ми маємо навчитися говорити про складні питання, болючі для нашого суспільства, які розділяють наше суспільство толерантно і з любов'ю, розуміючи, що ми будуємо майбутнє. Минулого не змінити, людей не воскресити, їхні вчинки не змінити. Це дійсно правильно, нам треба визнати. І коли ми говоримо про біблійну істину «прощай», то треба казати і «проси прощення». Яка є формула у Європі? «Прощаю і прошу прощення». І нам треба вчитися теж просити один в одного прощення. І тоді ми знайдемо той шлях, а можливо, коли політики не будуть допоможе втручатися в це, тоді люди між собою знайдуть ось такий компроміс. От сьогодні, коли я слухала дискусію, ми тут з паном Головахою якраз обмінялись думкою, що, напевно, на законодавчому рівні, бодай би на якийсь час, та заборонити політикам давати оцінку історії, яка була. От зараз ви чули людей.
запитали, хто є героєм і на Заході, і на Сході. Воїн, який захищає нашу Україну. Ось про що ми маємо говорити. Ви знаєте, є різні оцінки, хто такий герой. От я вам скажу, як сказано старішинами Єрусалимського храму II, коли захватив Олександр Македонський. Так на вопрос, кого вважати героєм, вони відповіли, героєм ти маєш вважати того чоловіка, який превратив врага твоєго в друга твоєго, ненавидящего тебя в любящего тебя. Там не сказано, что он защищал и улюбивал, или еще что-то. Именно так сказано. Ненавидящего тебя в любящего тебя. Вот этого человека ты считай героем. Пане Євгене, питання до вас. Напевно, чому у нас на 30-й рік незалежності історичні дати викликають такі суперечки? Чому в нашої держави немає єдиного курсу, єдиного шляху? Або якщо цей шлях є, то він такий хиткий. Чому? Адже ми незалежна країна зі своєю історією, по суті, мали б бути. Ви знаєте, дуже смішно, коли ми посилаємося, скажімо, на досвід Великої Британії. Оця нація британська, вона існує століттями, багато століть. А наша... По всьому міру. Існуючи багато століть, вона має досі дуже багато проблем з окремими складовими цієї британської країни. А ми існуємо 30 років, як незалежна держава. 30 років. І досвіду у нас майже нема. Вибудовування усієї потрібної атрибутики і того, що називається символічним простором. Отут до цієї проблеми, до комунізації. Справа не в тім, я, наприклад, вважаю, що це треба робити дуже поступово і дуже обережно. Тому що жити в старому символічному просторі, де на кожному кроці стояв Ленін, не можна вже. Це правда, бо ми вибудовуємо зовсім іншу державу. І ті символічні постаті, вони просто не дадуть її вибудувати. Але все це треба робити спокійно і неквапливо. До речі, так і вважає більшість населення України. За згодою, спокійно, поступово, крок за кроком. Без приниження людей. Щоб не викликали, що вони зранку проснулися, а вони щось зруйнували. А вони не хотіли. Вони не хотіли, їм перейменували. Треба завжди, чим більше ми будемо проводити обговорень публічних, пояснювати з приводу кожного перейменування, тим буде краще для нашої країни. Але чомусь кожне громадське обговорення зводиться до вказівки з центру, наприклад, як було з тими самими горішніми плавнями. Ні, це в нас просто... Я нікого не звинувачую, до речі. Буває. Я не звинувачую нашій владі дуже важко, бо дійсно нема досвіду державного будівництва. А вибудувати усе в державі за кращими зразками дуже важко. Але це тому саме треба робити все це спокійно і без ексцесів. Бо ми можемо отримати, і враховуючи, що в нас на кордонах стоїть армія, яка не дуже визнає нашу незалежність, як з'ясували, взагалі. Нам треба бути дуже обережними. Дуже обережними, коли ми такі речі, як декомунізація, скажімо, проводимо. Коли ми проводимо перейменування постійні. Спокійно, неквакливо робити це треба, але головне, щоб це не викликало образу у людей. Пане Євгене, що атрибутики? От ви яскравий приклад. От дивіться, у нас в 15-му році, зараз, 15-му році, 200 років Шевченка відзначали. 200. Чи в 14-му, так? 200. А жодного пам'ятника не було відкрито. Жодного. А 50 років тому, на 150-те річчя, комуністи 200 пам'ятників встановили. 200. Я абсолютно згоден. Розумієте, це комуністичне... Ні. Але це ж ви знаєте, це за планом. Комунізм... За планом, а у нас без плану. Штампує героїв.
Бо це релігія. Ми заговорили культуру, що ми жили в окупації, нам розповідають тепер. Ми заговорили про декомунізацію. Про декомунізацію ми заговорили. Питання до пана Антона. А було дійсно нав'язувалося. Зараз думка зрозуміла абсолютно. А в чому це так Шевченка нав'язує? Якщо вже заговорили про декомунізацію, у Катерини є запитання до пана Антона. З 15-го року у нас почалася декомунізація. 50 тисяч вулиць перейменували за цей час. Якщо не помиляюся, 1600 пам'ятників Леніну повалили, 1300, 1600 інших. Так, демонтували. 2,5 тисячі всього, скажіть, серед них 1400 пам'ятників. Скажіть, будь ласка, наразі скільки залишилося нам змінити назву вулиць, позбутися від тих пам'ятників? І от якщо підсумовувати підсумки декомунізації за 6 років, що вона дала? Чи змінила вона уявлення в наших людей, їх свідомість? Я детально відповім на це питання, але спробую вчинити так, про що говорила пані Ірина Верещук, про примирення. І завтра, 8 травня, день пам'яті і примирення. От я до рекламної перерви, маючи абсолютно стереотипне уявлення про ім'я по батькові пана Олександра Качного, Сталіна Ленінович, вважав, що він, маючи таке ім'я по батькові, не може критикувати чи критично ставитись до Сталіна. Я помилився. І я перепрошую за свої упередження і своє таке упереджене ставлення пана Олександра. Гідний вчинок. І я дякую за те, що він розповів історію. Так би всі порозуміння б знаходили. Як у його батька з'явилося цим. Це надзвичайно цікаво. І я вам вдячний за цю історію. І я ще раз дуже перепрошую. Тепер відповідаючи на запитання. Відповідаючи на запитання про декомунізацію. Звісно, за 6 років неможливо змінити радикально свідомість і так далі. Очевидно, що декомунізація – це не тільки публічний простір. Це важлива частина публічного простору, бо символи ніколи не мовчать. Антоне, задача така – змінити свідомість, чи яка саме задача? Кожна нація, кожна країна. План монументальної пропаганди Леніна. Він в чому взагалі полягав? Навіщо вони, цитую, «сністі етих істуканів»? Пускай трудовий народ снесет этих істуканів. Україна, до речі, дуже часто вчиняє значно цивілізованіше. Там на Сумщині є парк радянського періоду, куди туди в музей переносять. Не завжди. Буває, звісно, ерос колективний діє і зовсім по-іншому. Але задача завжди змінити публічний простір, символічний простір, для того, щоб змінити свідомість. Така ідея. Так усі роблять. Чи треба це робити кувалдами, чи обережно переносити в музей? Як ми зараз спостерігаємо, так? Це події. Моя думка, що треба це робити осмислено, переносити в музей, пояснювати, в чому проблема з цими символами. У Харкові, до речі, про Жукова так і не поясниш. А тепер відповідаю на запитання, чи змінило. Я вважаю, що питання зміни свідомості, зміни ставлень, щоб викорінити стукачество, яке побутувало, викорінити, окей, поставили. Ми в закон вводимо стукачество. Поставили. В законах вводимо стукачество. Пожалуйста, шановні народні депутати, не вводьте закони про стукачество. Так це ж ваше більшість голосує, яке вас поставило директором. Я перепрошую. Я пройшов публічний конкурс, не належить до одної партії. Я би вас в житті ніколи директором не поставив. Тому друге. Інститут. А сократив би цей інститут, взагалі, як таковий. Давайте ми змогу завершити. Простіше, але дайте я, будь ласка, закінчу. Пожалуйста. Питання декомунізації – це не тільки зміна публічного простору, хоча це важлива частина. Відкриття архівів репресивних органів зроблено в 2015-му. Кожен може зайти, подивитися справу на свого дідуся, батька. От я, наприклад, позавчора знайшов справу на свого прадідуся. Так це було і раніше так. Ні, вони ці справи були закриті. Там частина була закрита, так, відкрили. Всі тепер, всі відкриті, на все, що є. Зараз всі відкриті. Крім публічного простору, крім відкриття архівів, Національна комісія з реабілітації. Ми до сих пір тисячі на рік отримуємо запитів від різних громадян, з різних регіонів, з усіх регіонів. Житомир, Одеса, Харківщина. Люди просять, нам не треба пільг. Будь ласка, визнайте мою родину, мою бабусю, що вони не були злочинцями. Бо от, наприклад, ту історію, я знайшов цю справу позавчора на свого прадідуся, якого розстріляли, а його жінка 19 років листи писала, розкажіть, де мій чоловік. І через 19 років його реабілітували, її повели, да, ми вам компенсуємо за піджак. На вашу думку, через скільки років мета, пана Антона? Загальне реабілітовані взагалі всі? Ну, не всі, але багато. Не всі. А хто ні? Я вам хочете, в мене тисячу на рік запитів. Я вам хочете прізвище дам. Запити люди, може, не знають. Ви роз'ясніть, що в 53-му році був прийнятий закон про реабілітацію всіх тих, хто був
злочинним режимом Сталіна. Не було такого, це була інша процедура. А. Кожен раз це поодиночна процедура. Мав, наприклад, заступник генпрокурора Радянського Союзу повинен був подати подання. Мали бути листи, далеко. Це інша процедура. Далеко від теми відходимо. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, от щойно так пан Мартиненко казав, що не одне десятиріччя знадобиться, щоб ми там по-іншому сприймали так. Історію. На вашу думку, скільки років нам потрібно на те, щоб ми досягли мети декомунізації, яку запровадили 6 років тому? Все, що стосується негативного впливу комуністичного режиму, на мою думку, знадобиться мінімум ще одне покоління. Публічний простір ми можемо ще вже за декілька років, якщо, знову ж таки, я за цивілізований варіант цього. Але якщо ми говоримо про гештальти мислення, про моделі мислення, нам знадобиться мінімум покоління. Якщо ми, звісно, не пересваримось, не перевоюємось, так далі. Тому це треба дуже розважливо, з повагою один до одного, ну, з любов'ю бажано один до одного, або принаймні мінімально. А чому у нас така коштовна декомунізація? Чому так вона дорого коштує? А вона насправді не порівняється ціна. Наприклад, в цьому році заходи інституту – це 5 мільйонів гривень. А ви запитайте, скільки, наприклад, на суди пішло, на ремонти ці всі, або на утримання. Не будемо це не коштовно, пане Микола, це неправда. У нас хвилина до реклами. Ваша позиція, чи досягла мети декомунізації ту, яку ставили, і наскільки буде неї ставити? І чи розділяєте ви таку мету? Я вважаю, що в питанні декомунізації, знову ж таки, ми маємо говорити правду. Коли у нас першим президентом держави був перший секретар ЦК КПУ, а зараз він говорить про те, що він начебто носив передачі в схорони УПА, це ярка, така дуже яскрава ілюстрація того, як ми розуміємо, як ми розуміємо історію. Коли у нас подвійні підходи до всього, я можу привести приклад, коли перейменували вулиці Жукова і 25-ї Чапаєвської дивізії в місті Одеса. Я подав в суд. 25-та Чапаєвська дивізія, щоб ви розуміли, це дивізія, яка захищала Одесу. Тобто це чіткий виняток в законі стосовно тих нас, які відносяться до боротьби з фашизмом. Ті адвокати, які підтримували цю справу, вони мені кажуть, ну ти ж розумієш, що якщо суддя прийме це рішення, його виженуть з роботи. Коли ми говоримо про те, що до радянських символів у нас одне відношення, а до фашистських інше, коли ми говоримо про те, що нашим людям нав'язують те, що до 91-го року вони не жили, а якось існували, і тільки в 91-му році все почалося і так далі, це цілеспрямована пропаганда, спрямована на перекодування людей з розумінням того, що тільки в 91-му році у нас все почалося. І те, що ми втратили з 52 мільйонів до 32, це добре, але ми ж розмовляємо українською. І мій колега пан Качний привів приклад відношення до Шевченка. Те ж саме можна сказати і до відношення до української мови, і до відношення до української літератури. Ми країна фейків. На сьогоднішній день ми живемо в країні брехні, на жаль. Я вважаю, пані Верещук, я повністю з вами згоден, ми маємо дійсно об'єднуватися, але об'єднуватися на основі взаємної поваги і розуміння того, що дійсно в Україні історія трошки різна. Ще раз наголошую, до людей, які жили в Австро-Угорщині, які абсолютно не сприймали радянську владу в 39-му році, не можна відноситися однаково, як до людей, які жили на іншій частині країни. І коли говориться про Голодомор, в Західній Україні ніякого Голодомору не було. А зараз і представники Західної України саме і говорять про те, що як вони постраждали від Голодомору. Багато у нас фейків, ми маємо говорити один одному правду. І дійсно з повагою відноситися один до одного, не вигадувати того, чого не було в нашій історії. Але є важлива зараз ремарка. Зараз сходимо на коротеньку рекламу і підсумуємо після неї.